Триває 838-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1190 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 червня окупаційні війська Росії втратили 519 750 військових, 7879 танків, 15144 бойові броньовані машини, 13644 артилерійські системи, 1098 реактивних систем вогню, 838 засобів ППО, 358 літаків, 326 гелікоптерів, 11010 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2278 крилатих ракет, 28 кораблів, 18618 одиниць автомобільної техніки та 2267 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.